Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Уже традиційно в Дніпрі відбудеться міжнародний фестиваль вуличної музики. Сьогодні про це будемо говорити разом з нашими гостями. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» кураторка фестивалю у Дніпрі Катерина Леонова та звукорежисер та голова з контролю якості Макс Параграф. Рада вас вітати у нашому прес-центрі. Пані Катерино, хочу, щоб ви розказали нам трішечки історію взагалі цього дня. Якщо не помиляюсь, у Дніпрі вже восьме буде проходити. Так. Будь ласка, розкажіть, як виник він і що він взагалі собою представляє? Він виник ще, здається, в 13-му році в Вільнюсі. Є такий музикант Ендрюс Мамантоус. Є в мене таке враження, що він, мабуть, вже не відстежує те, що відбувається от в цьому, так би мовити, мережевому музичному маркетингу по світові. Але це його була вигадка. Вони з музикантами якось вийшли на вулицю і вирішили, що було б класно, якби один день на рік всі країни Європи були об'єднані чимось реально класним, щоб це було зранку і до вечора. Наскільки я знаю, тоді до цієї ініціативи там долучилася Ірена Карпа, яка зараз Україну в Франції представляє, і багато київських музикантів, доволі відомих, і Вакарчук, і Кригітка, здається. Ну там і навіть Хардкіс колись якось підтримувала саме Київський день вуличної музики. Але так сталося, що батьки дали натхнення дитині, і от діти по всіх містах в Україні почали робити, я маю на увазі організаторів, оці дні вуличної музики. Наскільки я пам'ятаю, десь 2 роки назад була найбільша кількість міст, під 80 міст в Україні, одночасно, третю суботу, вони прям от гучно і негучно звучали. От. В Дніпрі ми зараз трошки перейшли на такий лампово-акустичний тип фестивалю, бо у нас місто велике, місто контрастів, у нас і так багато великих фестивалів, і знову ж таки все впирається в фінансування, тому в цьому році от ми 8-ме проводимо. І, власне, для чого цей фестиваль? Ну, моя особиста мрія, звісно, щоб колись в Дніпрі цей фестиваль зазвучав у кількох кварталах, як це я бачила колись в Німеччині. От. Ну, будемо над цим працювати. А я хочу, щоб цей день став і далі традиційним, для того, щоб виводити нові групи, або групи, які вже розкручені, але там шукають якусь нову аудиторію, щоб показувати нові якісь пошуки в музиці, щоб, власне, показувати, що в Дніпрі у нас є великий такий потужний музичний прошарок, який треба частково залишати тут, і тут намагатися якось підтримувати цих музикантів. Бо якщо Дніпро не буде підтримувати місцевих локальних музикантів, то вони просто будуть їхати в Київ, в Європу, на Захід, будь-куди. От. Ну і це, безумовно, я кажу, це такий навіть частково домашній продюсерський проєкт, тому що я знаю, що багато груп після того, як виступали на Дні вуличної музики, вони відчули в собі таку мотивацію виступати далі, робити заявки на якісь шоу-кейси. Я там давала список фестивалей, бо я раніше також займалася кількома групами і допомагала. Помагала їм з фестивалями. Тому це реальний шанс для і відомих, і менш відомих музикантів просто прийти і згуртуватися, і заграти те, що вони люблять, те, що вони вміють, і те, що вони готові показати. От, да. Майже, до речі, рік назад ми з вами спілкувалися теж з цієї теми, коли ще тільки подавали заявки учасники. Ви розповідали, що шукаєте ось музикантів і учасників фестивалю, просто виходячи на вулицю, так як це день вуличної музики, ви йдете отак от по Дніпру, так, і шукаєте, де ж ці музиканти. У цьому році так практикували? В цьому році, на жаль, часу не було, але на Монастирському острові ми знайшли один гурт. Там, здається, віолончель і скрипка, і ще один хлопець, не пам'ятаю, на чому грає. Ми залишили контакти, я залишила їм сторінку, але, я так розумію, вони не зареєструвалися, тому що для них вулична музика – це вулична музика. Вони в консерваторії, мабуть, у них там якась сесія, і вони це здають, тому вони не зареєструвалися. От. Але з типових вуличних музикантів, яких не треба навіть шукати вулицями, це гурт Right Now Band, ми їх поставили в хедлайнери нашого фестивалю. Я не знаю, Макс, скільки ви разів на місяць граєте на вулиці і співаєте? Ну, ми не підраховуємо, насправді, це дуже стихійно. Це так, на вулиці це ти можеш, сьогодні ми підемо грати, все. У нас є просто ще один гурт, Кошечка Антона, я про нього розповідала. Це дуже чарівні духовики. От. І я так контакти їх і не знайшла, але я думаю, що Right Now Band вже складає конкуренцію цій банді, яка періодично на Європейській площі грає. Ну, не знаю. У нас ми не можемо взяти на себе Європейську площу. А, тобто там своя мафія, да? Так, там своя мафія, своя атмосфера.
Взагалі програма вже якась складена, хто буде, скільки учасників цього року? У нас насправді було в цьому році, може через карантин, може через якісь інші причини, ми переносили все ж таки День вуличної музики з травня от на 12 червня. У нас було десь 30 заявок, от, 15 груп відмовились, і залишилися от ті групи, які подавалися, вони точно можуть зіграти в тому форматі, який ми пропонуємо. От, відразу хочу сказати, що дві групи на нас образилися, бо якби ми пропонували акустику, а вони хотіли прям в повний звук звучати, і потім вони написали, що а от ми ж там десь там виступали, ми на фестивалях, ми такі класні, у нас там куча якихось там нагород. А я кажу, ну ви розумієте, ви від початку позначили в райдері, що ви не можете в акустиці грати, тому ми вас і не вибрали. Всього буде у нас, скільки у нас, вісім гуртів у нас буде. От. Здається, що це не також і багато, але з розрахунку те, що ми з 8 ранку будемо проводити саундчеки, а потім з 1 до 23 грати, і кожній команді все ж таки хочеться дати якийсь такий певний ґрунтовний час, щоб розкритися, от, то це... Це буде повноцінний виступ, можна сказати. Програма кожного виконавця буде десь 30-40 хвилин. Єдине, що я от хочу сказати, що рейд на обенд у нас в кінці там годинку зіграють. Але у нас буде ще й електронна вулична музика. Це після того, як закінчиться основна програма, наші партнери Модуль Митцівня і лейбл Дніпропоп, вони якби видають нам трьох своїх музикантів, і вони теж після 22:00 будуть грати там на подвір'ї. Ну, взагалі, от кожен, хто може відвідати, ми потім ще детально ви нам розкажете, хто може відвідати, з яких умов, але взагалі знайде свого, скажімо так, свою аудиторію, можна там знайти, і це буде різноманітна музика, це буде не лише там якийсь одноманітний стиль. Ні, це не одноманітний стиль, це і блюз, і рок, і інді, і трошки джазу, і навіть рокабілі. У нас там буде гурт, і навіть трошки щось від панка буде у нас. От, є у нас там такий гурт Monkey Shook Band, вони такі доволі дивні, але цікаві, цікава група. Ну, будуть різні стилі, єдине, що от, ну, мені шкода, не буде класики. От, але я думаю, що на класику треба робити окремий день вуличної класичної музики за підтримки вже наших театрів, там, консерваторій і інших структур. Дякую за відповідь. Пане Максиме, розкажіть, будь ласка, ось така у вас посада цікава, голова контролю якості, що це означає? Я взагалі те мав на увазі контроль якості вусів, якості вусатості, от, але це не досить, не дуже офіційно. Насправді так сталося, що мене попросили допомогти із звуком, тому що зараз повертаються фестивалі, повертаються якісь заходи на вулиці, і просто не вистачає людей, які б могли досить компетентно в цьому допомогти. Тому мені доведеться, як завжди, бути і там, і там. На вашу думку, необхідність проведення фестивалю, от зараз у нас такий вже другий майже рік поспіль, нестандартна і складна ситуація з карантинами, незрозуміло. Зараз нібито все нормалізувалося, вже ми у зеленій зоні, все добре. І все ж таки, ось чому необхідно все ж таки проводити фестиваль, збирати людей? По-перше, люди дуже... Ну, у них була звичка ходити на концерти, але вона трошки змінилася за цей час. І я вважаю, що їм треба компенсувати всі ці емоції, які вони недоотримали за той минулий рік. І зараз, ну, треба брати максимум, поки є можливість грати на вулиці. А чим взагалі атмосфера от вуличної музики, гри на вулиці, співу на вулиці відрізняється від тієї ж атмосфери на концертах? Ну, по-перше, це звук. Тобі нічого майже не заважає, або навпаки, ти звучиш разом з вулицею, там, з якимись архітектурними штуками, які відбивають звук. Але взагалі відчуття певної свободи, дуже багато чого відбувається навколо тебе, там діти, велосипеди, там, я не знаю, фріки різні, ну, це такий бум емоцій. Це не порівняти з... У закладі всі дивляться чітко на тебе, людей майже нічого не відволікає, там, ну, їжа на полиці таке. От. А тут всі на вулиці, вони можуть просто підійти випадково. Там майже всі випадково потрапляють на вуличні концерти, якщо це прям ти стоїш, граєш десь на вулиці. Це
Це такий своєрідний out of frame, ну, тобто поза рамками. Ну, от Макс, я навіть про це не думала, тому що я вже настільки звикла, що на вулиці все інакше звучить. Але тут у нас же ж цікаве подвір'я. У нас з одного боку тут альтернативна культура і музика, а з іншого боку, в минулому році, десь о 5-й чи о 6-й, там за парканом храм. І я пам'ятаю, що це була якась не дуже гучна група, і там купола почали звучати. І це така звісно, класна так. асиміляція була, чи як це правильно сказати. Це тобто, такий мікс, колаборація, те, що да. Навіть коли ти граєш на даху, у мене був концерт на даху нещодавно, ти чуєш там з вулиці машини, там птахи, люди. І це створює свій такий, ну, свою атмосферу. Простір такий взаємодії з природою, з навколишнім середовищем. Ну, хоч зараз ми не на вулиці, я пропоную, у вас був виступ на даху, зараз буде виступ і у прес-центрі. А пропоную зіграти, щоб ми так трішки вже надихнулися атмосферою фестивалю. То, може, ми відкриємо двері, щоб колеги почули музику? Або вікна. Або вікна. Ми потім для них зіграємо окремо. Норм. Окей. Тоді пісенька про птаха. Дуже вулична пісенька. Сьома 30 а.м. Обіду птаха, що співає блюз, бо він не птаха, надто пізно встає. Плани на день усе відкласти, рухатись менше, але не впасти. Короткі лапи. Довгий день, ранок, прокидатись важко, і весна не дуже вчасно почалася. Рано прокидатись тяжко, і весна не дуже вчасно почалася. Спів його, скажу вам, не найкращий, але на душі від нього краще, ніж насправді. З самого ранку до пізньої ночі він співає і нічого не хоче робити більше. Так само, як і я. Ще секундочку. Ранок прокидатись важко, і весна не дуже вчасно почалася. Рано прокидатись тяжко, і весна не дуже вчасно почалася. Так, це заслуговано аплодисментів, навіть не знаю, як коментувати, тому що це було справді неймовірно. Дякуємо вам. А взагалі, от вулична музика, а чи публікуєте ви свою музику, пісні на, можливо, якихось платформах? Можливо, наші глядачі захочуть потім якось переслухати. Зустрічайте Макс Параграф на Фейсбуці і в усіх соціальних мережах. Там реально дуже багато посилань, дуже багато на Ютубі. Тобто знайти можна, прослухати більше пісень. Що ж, тоді будемо залучати до вас нову аудиторію. Дякую.
ж, у якому форматі, якщо можна більш детально, цьогорічний саме фестиваль, як він пройде, як, де буде відбуватися День вуличної музики, хто може на нього прийти, підтримати музикантів, розкажіть, будь ласка. В цьому році, як і в минулому році, ми проводимо на подвір'ї митцівні модуль. Це хлопці, які вже скільки 5-6 років, як вони створили свій клуб, там вже лейбл у них свій завівся, і магазин з платівками, і вони підтримують дуже багато культурних мистецьких ініціатив у місті. І, власне, коли ми в цьому році знову вирішили знайти собі таке затишне місце, де і попри карантин нам буде зручно проводити цей фестиваль, і зможемо людей туди запросити, нормальних, притомних, бо у нас в місті не завжди ввечері буває нормальна публіка, на жаль, так сталося. От, то хлопці сказали, все, однозначно проводимо у нас, і от завдяки модулю, завдяки мюзик-боксу, це Міша Руденко, він допомагає нам з апаратурою, завдяки, власне, Максу, бо без Макса ніхто б не зазвучав, насправді, бо це головна людина, одна з головних персоналіті на цьому фестивалі. Доступ на фестиваль відкритий, вхід завжди безкоштовний. До речі, ще хочу подякувати окремо всім музикантам, тому що музиканти виступають безкоштовно. Це одна з таких місій вуличної музики, тобто навіть якщо музикант дуже-дуже відомий, він просто приходить, і це його внесок в культуру свого рідного міста або області. От. Фестиваль розрахований десь на не більше, ніж 500 осіб, тобто може буде якийсь такий як нон-стоп рух там на цьому подвір'ї, але подвір'я, я не знаю, скільки там людей влізе? Не більше, ніж 500. Я думаю, що 500 людей влізе, без проблем. На концертах в модулі бувало і більше. Це в самому модулі, а ми ж все ж таки говоримо про подвір'я. Я думаю, що на 500 осіб ми розраховуємо з першого дня до 23.00. Там будуть відкриті ворота. Якщо ворота закриються десь ближче до 8, то можна пройти через ДК, це якесь поліцейське. Це раніше було так, поліцейське ДК свого часу. Доступ вільний, тобто просто заходимо на Фейсбук, сторінка День вуличної музики Дніпро, там перелік музикантів. Спеціально в цьому році ми не писали час виступу гуртів, бо так сталося, що я помітила, що в попередніх роках люди конкретно приходили на той чи інший гурт. А тепер якби я вирішила пограти в таку загадку, нехай приходять і просто слухають поспіль всі групи. І напевно, що те, що вони раніше не чули, їм сподобається. От, а яке ще було питання? Що промову ми почули, в принципі, всю, я так розумію, інформацію більш детально можна буде дізнатися на сторінці у Фейсбуці. Так. Також хочу уточнити, якщо не помиляюсь, можливо, ви мене виправите, у минулому році, окрім музикантів, були навіть там художники, представляли свої роботи. Ні, митців, художників в минулому році не було, але так сталося, що в минулому році, це було 5 вересня, у модулі в цей же день проходив перформанс. І ми якось так цікаво поєднали, що День вуличної музики закінчується, і тут приходить публіка на перформанс, який називався страшною назвою «Чистіліще». От. І в цьому році не буде такого перформансу, але тим не менше, я не знаю, що там ще може бути, бо модуль – це такий експериментальний простір, що люди можуть прийти на фестиваль, а побачити, почути і знати щось нове. До речі, партнерами нашого фестивалю є хлопці, які готують там найсмачнішу фалафель. От вони в цей день будуть виставляти, це не реклама, вони будуть просто її продавати, але вона дійсно смачна. Тому люди, які приїдуть на фестиваль, вони зможуть ще й поїсти. Що ж, це так, ідея дуже цікава. Що ж, я вдячна вам за наше спілкування, вдячна за прес-конференцію, час її добіг кінця, дякую за таку чудову атмосферу музичну в нашому прес-центрі. Говорили про День вуличної музики, це міжнародний фестиваль, який вже 8 буде проводитися у Дніпрі. Розповідала нам про нього його кураторка Катерина Леонова та звукорежисер Макс Параграф. Ще раз вдячні вам за спілкування. А з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!